прогноз погоди на четвер, 21 вересня. Схід сонця – 6 година 36 хвилин, захід – 18 година 53 хвилини. Місяць у Терезах – друга місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 4,4 в Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 30 у 1994 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 21 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південно-східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 756 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 60%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 18, плюс 20 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 33 градуси.